Кошти були отримані ще в 2014 році при минулому уряді. На превеликий жаль, мене, так як нас проінформували ще на засідання робочих груп, вартість робіт завищена в 3 рази. І зрозуміло, що європейці і керівник проєкту не приймають такі роботи. Вони здивовані, навпаки, каже, ваш долар, євро виріс, як ви не можете вписатися у тих вартість робіт, матеріалів у вас, коли навпаки, мені здається, що мали би, нам здається, що мало би впало. Інші види матеріалів так само, якщо взяти в доларах, в єврах, значно знижилась ціна. Чому так підрядник показує свої процентовки, це вже дійсно питання до них. Я впевнений, що там дуже багато видів робіт прописане просто з воздуха, і вони хотіли показати, напевно, певні роботи або ціни на матеріалів значно вищі, ніж в Європі. Це недопустимо, навпаки, ми знаємо, що ціни вищі в Європі завжди, ніж у нас. Ми попросили румунську сторону керівника проєкту, щоб вони почекали, поки сесія прийме таке рішення. Слава Богу, перед початком засідання, спільного засідання, нас проінформували, що був сигнал з Євросоюзу, що проєкт буде продовжений на ще якийсь час. Я не думаю, що так довго. Тому сьогодні наше завдання – контролювати, щоб ми не ставили під загрози наступний транш, бо там йде мова за 4 мільйони, 2 мільйони 200 ми отримали, ще 1 800 000 мають поступати після того, як ми дамо достовірні дані про фактури і про виконання робіт. Тоді отримуємо ще 1 200 000. Після того йде наступні проекти на під'їзні шляхи до кордону.